Привіт, слава Україні, слава ЗСУ, я Роман Соболюк і... Катерина Соляр. Ми вас сьогодні мусимо привітати. Нічому мусимо, ми це зробимо і отримуємо від цього задоволення, тому що сьогодні ми святкуємо нове свято, другий раз в історії України, День Української Державності. Чому мені дуже подобається про це говорити? Тому що це відповідає моєму внутрішньому світу. Це, знаєш, День Української Державності, ти святкуєш і розумієш, що Україна була, є і... Буде. Молодець, завжди. Катя. День Української Державності і День Хрещення Руси України. Це те свято, яке ми... Ну, День Державності вдруге, та, але День Хрещення Руси України ми вже ж не вперше і не вдруге відзначаємо з вами. Я от в першій годині розповідала за нашу спортсменку, за Ольгу Харлан, і я ще раз кажу про те, що вона показала всьому світу, що українці – це гордість, це свобода, це сила і це міць. України – це державність, яка будувалася навіть не 30 років нашої незалежності і не 100 років, а тисячі років, понад тисячу років нашої державності. І з Днем Української Державності, і з Днем Хрещення Руси України вітаємо вас всіх, наші дорогі глядачі, тому що що? Тому що саме з Руси бере свій початок Україна, бо саме тоді наші предки зробили свій перший цивілізаційний вибір. Обравши в 988 році християнство. Тоді ж з'явилися і перші гривні. Тризу подарували нам Рюриковичі. До слова, перша згадка про Україну зустрічається в 1187 році, якщо б раптом хтось там на картах 17 століття нас шукав. Вже далі ми переживали наступні етапи трансформації. Це була Галицько-Волинська держава. Звідти родом наші жовто-блакитні прапори, жовто-блакитні кольори. Звідти європейський вектор розвитку. Магдебурзьке право, Пересопницьке Євангеліє залишилися у нас в спадок від князівства Литовського. А козаки, наші славні, продемонстрували тоді всьому світу, що таке військова міць і голос Майдану. Потім ми проходили етапи УНР, ЗУНР і української держави Павла Скоропадського. Ми точно знаємо, ми точно поважаємо нашу історію і нашу державу. І в цій нашій історії, і в нашій державі немає ніяких згадок про те, хто нам і що там подарував з барського плеча. Ти знаєш, Кать, ти таку детальну історичну доповідь зробила. Я навіть подумав про те, що наш євроатлантичний шлях трошечки затягнувся. Та. Пора вже нарешті це питання завершувати. Тому що, якби це дуже так, можливо, певною мірою іронічно, але певні прообрази НАТО, вони існували завжди. Тому що, ну, так, за винятком тих ситуацій, коли Європа воювала сама з собою всередині, ну і, власне, про Першу і Другу світові війни ми всі чудово пам'ятаємо, але ж історія всіх цих процесів, які відбувалися, це ж сторіччя. Я, знаєш, хочу що сказати, от це свято, чому воно правильне? Тому що це про хрещення Русі, про Київську Русь, тому що, насправді, Путін, чим він займається? У нього ж один з таких пунктиків в голові – це вкрасти українську історію. Вони ж там собі цю тему почали качати після тимчасової окупації українського Криму. Там, що це наша купель, що це наша історична земля, і ці всі вибрики псевдоісториків. Там от є такий момент. От, вони, от у нас на Володимирській гірці пам'ятник Володимиру стоїть, ну, останніх років 150, угу. Да? Тому що, ну, людина хрестила Русь, там багато чого пишуть про нього, якою ця людина була як особистість, ну, тисяча років пройшло, тут копатися не будемо. Але сенс в чому? Що пам'ятник Володимиру в Москві поставили, увага, в 2016 році. Тобто, як конструюється оцей от фантом російський, мовляв, ми нащадки Київської Русі. Якщо б це було так, то столиця була б в Києві. А столиця і є в Києві, тільки незалежної України. А де Балата і Московія, вони і рядом і не стояли, і не лежали. Тобто, от навіть
сама дата встановлення цього пам'ятника в Москві біля Червоної площі, це все в одному місці, говорить про те, що от вони з 14-го року це все, щоб обґрунтувати вторгнення в Україну, починали робити ці пам'ятники, ну і там багато там всякого було придумано, але факт залишається факт в тому, що це все базується на крадіжці. Я пам'ятаю цю дискусію Путін і Макрон, коли вони ще зустрічались, Путін казав, Анна руська, хоча яка вона руська? Вона київська, якщо вже говорити як Київська Русь. І Макрон вже тоді зрозумів, що Анна київська, значить вона українка. Ну, це такий історичний відступ. Ну і взагалі засновник Москви, він звідки? Він же, ну от, перший сепаратист, поїхав до Москви, заснував її чогось. Будуть вони себе так поводити, ми її породили, ми її і повернемо до первісного стану. Якось так. Ми її похрестили, ми її відспіваємо. Я не дарма, знову ж таки, почала свій спіч з Ольги Харлан, тому що це та тема, яка не дає покою тим клятим ворогам нашим, тому що на болотах вони то обговорюють і обговорюють і обговорюють. Ну і звісно ж роблять то за нашої участі. Скажи прямо, Катя, ти підпалила, що там? Ну, ти... Оля Харлан підпалила спортивний майданчик, а я ефір з Кабєєвою. Давайте дивитися. Грандіозний скандал случился на чемпионате мира по фехтованию. Неадекватная украинская саблистка Ольга Харлан после поединка отказалась пожать руку россиянке Анне Смирновой. На кадрах видно, как русская девушка подходит, протягивает руку, а украинка выставляет в ее сторону шпагу и не дает подойти. При этом по правилам фехтования бой даже не считается оконченным без рукопожатия. Поэтому Смирнова около часа ждала свою сумасшедшую соперницу. Девушки даже принесли стул. В итоге украинку Харлан дисквалифицировали и убрали с чемпионата мира по фехтованию. Не потисла руку росіянці після того, як перемогла її. Не пожала руку росіянки після того, як победила її в турнірі. Вместо этого Харлан сделала то, що сделал би каждый українець. Вона направила оружие на ту саму свою соперницу. Таким образом, вона предложила не пожать руки, а скрестить саблі. Пусть всі видять. Схрестити шаблі. Нехай всі побачать. Але ні. Но нет, Смирновой это не понравилось. Она демонстративно покинула дорожку и требовала дисквалификации украинки. Украинка. Ніхто ж не знає, що вона росіянка. Ну от ми переглядали фотографії. Ніхто ж не знає, що вона росіянка. Ми пересмотрели фотографії. Також не видно в костюмі, хто ти. Там нет никаких опознавательных знаков. Хто ти, откуда ти, какую страну представляешь и поддерживаешь. Но есть другие фотографии, где видно, какую страну она представляет и, соответственно, кого поддерживает. Вот так выглядит эта самая Смирнова, когда она не в костюме фехтовальщицы, а когда она находится где-то на территории временной России, фотографируется мило с каким-то очередным СВОшником. С каким-то черговым СВОшником. Она могла бы сказать, что она вне политики. Она могла бы сказать, что она вне политики, потому что спорт же вне политики. Мы же знаем, да? Мою шапочкою с зиркой. Но в этот самый момент с этой самой шапочкой со звездой и с этим самым участником СВО она, кажется, довольно ярко продемонстрировала, что она таки поддерживает агрессию России против Украины. Агрессию России против Украины. В этой связи еще раз хочется передать большие слова поддержки нашей Анне Смирновой ввиду того, что украинская спортсменка Харлан призвала всех соотечественников навалиться на нашу Аню в социальных сетях. То, что сейчас происходит в ее социальных сетях, сложно передать словами. Там невероятное количество оскорблений. Ане держаться, и какая чудесная у Ани ушанка. Какая чудесная у Ани ушанка. Как? Да. Ти знаєш, що сталося насправді? Давай. Це взагалі-то диверсія. Значить, настав момент, коли вони почали з української мови переводити на російську і показувати це в російському ефірі. І, ну, слухай,
вони вперше почули слово правди на екрані фашистського каналу Russia One. І це зробила Катерина Соляр. Дуже прикольно, між іншим, вони тебе перекладають на російську. Я, між іншим, не разу не чув, щоб ти говорила російською. В мене є припущення, що для іноземки ти говориш непогано. Так, я могла би сказати весь той спіч вчора росіянською, якщо би раптом. В мене гарна російська мова. На жаль, але так воно і є. Але мені більше за все сподобалося, як вони переклали «Временной Росії». Це дуже було дякую. Просто від щирого серця дякую вам за це. За те, що на всі услышання, на всіх екранах тимчасової території прозвучали слова «Временная Росія». Спасибо большое. Ну що ж, неадекватна Ольга Харлан. А значить, неадекватна... Ні, чекай, неадекватна чи скажена? Чи скажена та неадекватна? Угу. У нас вопросики к вам є. Насправді, взагалі, оця, це навіть не пропаганда, це інформаційні злочини, і вони працюють по такому, по принципу, ну, як казав Путін, хто обзивається, то так самі називається. По факту, вони просто беруть певне явище, і роблять протилежне значення йому. І про це говорять в своєму ефірі. От мені, знаєш, з приводу навалитися. Я не думаю, що на цю спортсменку, так звану, під білим прапором, хтось хоче навалюватись чи щось. Ну, дивись, навалитись треба на російських загарбників на лінії фронту. По-перше. Що, між іншими, робимо дуже-дуже успішно. А по-друге, я вчора в ефірі так і сказала. Але я не закликала піти на сторінку Ані, на що воно нам треба, в неї ж поїде і всі сторінки мають бути заблоковані. Я закликала навалитися на сторінки Міжнародного олімпійського комітету українців і сказати все, що вони думають з того приводу. Але, оскільки ми з вами люди... Тобто Скабєєва знов збрехала. Так. Оскільки ми з вами люди розумні, ми з вами люди інтелектуальні, то я закликала зробити це максимально доступною мовою, без використання нецензурної лексики. Там нацради, звісно, немає, але ми ж з вами на рівень вище стоїмо тих самих клятих наших терористів. От, тому, відповідно, що тому я закликала написати ці слова скарги, ці слова... наші думки в ці слова обернути і, відповідно, піти на сторінки Міжнародного олімпійського комітету. Кому потрібна ваша Аня в прекрасній Ушанці? Нікому. Це цікавий, знову ж таки, такий прийом російської пропаганди. Вони зараз себе позиціонують як постраждала сторона, що на нас напали. Ми бідні овечки, ніхто нас не пасет. Ми таємо, словно свічки, ну хто ж нас пасет? Мультик такий колись був. Російська, так, нормально. Угу. Я маю на увазі, що оцей, ця технологія, вона ж використовується, от ми просто бачимо один з прикладів. У них дуже часто можна почути, на нас напала НАТО. Ми відправляємо ракети в якості ударів возмездя. Тобто, коли возмездя, це означає, що хтось напав на росіїшку. І от цікаво, от вони просто спотворюють сприйняття свідомості російськими громадянами от саме через телебачення от в такий от спосіб. Тобто, по факту, зараз у них все влаштовано так. Все брехня, поки Путін не сказав, що це правда. Угу. І пропаганда, вона просто будь-яку ситуацію виверне в будь-який бік, причому декілька разів. Наприклад, саме яскравий приклад з останнього – це мятежник Пригожин. Спочатку він злодій, зрадник і так далі, і так далі. Збивають вони 6 гелікоптерів і один ІЛ, все начебто зрозуміло, але потім він просто переїжджає на деякий час в Білорусь, а потім, відповідно, повертається в Санкт-Петербург і бере участь в форумі «Росія-Африка», і начебто нічого не було. І росіяни хавають все. Знаєш, Катю, от гарно у нас, гарне питання вийшло сьогодні, що майже 80% українців вважають всіх росіян відповідальними за війну. Це опитування Міжнародного центру української перемоги. Ось, 78%, якщо бути точнішим. Але питання в чому? Ну так, є колективна відповідальність.
звичайно, колективна відповідальність, вона все ж таки така, в першу чергу, моральна. А якщо мова йде про кримінальну відповідальність, тут вже дивимося. Генерал армії Герасимов, що він зробив? Підписав директиву про вторгнення. Що його чекає? Шибениця. А, в Газі, по-моєму, такого немає. Ну, тобто камера і довічний перегляд програми «60 хвилин ненависті до України». Так що от так. Ну, поки вони дивляться там на з ненавистю, я сподіваюся, на себе, от то все, але врім'яна Росія було красиво все ж таки. То сьогодні ще й стало відомо, що наші українські військові звільнили Старомайорське. Президент опублікував відповідне відео, звільнили від російських загарбників, це саме село на Донеччині. І на тому самому відео 35-та бригада, а також батальйон тероборони «Рейх» якраз йдуть зачищати населений пункт. І про це і Ганна Маляр написала. Тобто офіційно повідомили. Якщо офіційно повідомили, значить ці події вже кілька днів, щонайменше. От, і, знаєш, я от відео подивилася, потішилася, сказала дякую. І навіть ніде, знаєте, в мене не йокнуло, типу, а чого я про це перша не дізналася і не сказала? А от є наші колеги західні ЗМІ, які дуже сильно хочуть бігти поперед Збройними силами України. Напередодні «Нью-Йорк Таймс» писали про те, що, здається, український контрнаступ, друга хвиля розпочалася, планують відрізати, значить, по суходолу на Крим заходити, там на Запоріжжя йдуть, значить, знайшли якісь там собі місця російських оборонних цих ліній, слабкі місця там були виявлені, значить, отут куди всі зараз ринуться і Збройні сили туди підуть. Хочеться просто, знаєш, як пишуть наші військові, позакривайте, помовчіть, будь ласка, врешті-решт, і не заважайте. Ну, насправді є достатньо свідоцтв про те, що Україна на півдні і не тільки на півдні рухається вперед. Тобто ми повертаємося до узбережжя Азовського моря, і це саме, як на мене, саме головне. А західним партнерам треба що сказати? Насправді, чим більше вони будуть говорити в своїх статтях про якісь проблеми, про нестачу боєприпасів, артилерії і так далі, тим, як це не дивно, це набагато краще, ніж на Заході починають розповідати, ми передали Україні все, їм більше нічого не потрібно, і взагалі це нас не стосується. Війна – це взагалі дуже-дуже важко, страшно, і це в першу чергу кров, смерть і каліцтво. Тому, коли вони до цього ставляться в такому ключі, що Україні чогось не вистачає, насправді, якщо так от в сухому залишку, це краще, ніж вони розповідають про те, що там ми все... НАТО ніяк не буде реагувати на ці провокації. І мені подобається, що багато сенаторів починають американських, якраз, причому як і демократи, так і республіканці, казати: «Джо, ну, якщо ти назвався дідусем всієї України, то давай ці ракети, які летять далеко і вбивають зразу багато російських загарбників, давай літаки, швидше, швидше це все робіть». От мені здається, це такий от важливий факт, а саме головне, так, ми йдемо вперед. І поки ми йдемо вперед і рухаємося до нашої української перемоги, наближаємо її і намагаємося не заважати Збройним силам України, а іноді їм і допомагати було би бажано, зокрема, говорити дякую за їх роботу, за те, що вони роблять на наших українських фронтах. Я вам чергово нагадую про фонд 24-го каналу і про наш збір на 50 гранатометів для 80-ї УДШБ. 76% ми з вами вже зібрали, залишилося зовсім небагато, як я згадую завжди, наше дитинство, і тоді ми мріяли про те, що якщо в тебе буде 100 тисяч друзів, і якщо в них взяти по 1 гривні, то вийде 100 тисяч гривень. От якщо кожен з нас додасть хоча б по 1 гривні до цього збору, то, відповідно, ми його закриємо вже сьогодні, і наша 80-та окрема десантно-штурмова бригада, яка прямо зараз звільняє наш український Бахмут, точно матиме чим накидати тим клятим окупантам і берегтиме при цьому свої власні життя. Особливо прикольно читати про наші підрозділи в
як про це пишуть росіяни. І щось у них там трошечки якась нервозна ситуація. Якраз через те, що їх рухають. Так, все складно і важко, але їх рухають. І я чекаю той момент, коли ми перервемо фронт, росіяни всі помруть, хто прийшов зі зброєю в руках до України. І ми, відповідно, візьмемо всі заяви Путіна про те, що нічого не відбувається. Він же постійно розповідає, що вони там спалили 1500 леопардів, більше, ніж їх було вироблено за всю історію концерну «Рейнметал» і так далі. Це от, як на мене, важливий момент. І вчора, між іншим, в перервах між зустрічами з африканськими лідерами, він про це теж казав, що, мовляв, нічого в Україні не виходить. А бачите, виходить? Виходить, бо є звільнені містечка, села, не деревні, бо у нас такого нема. І, відповідно, з'явилася інформація про те, що ці лінії Суровікіна, ці пірамідки Суровікіна вже стали в досяжності. Ну, а далі що? Далі тільки вперед. Ну, а як вперед? З якою швидкістю вперед? І як ми ще можемо допомогти Збройним силам України і наші західні партнери, в тому числі військовий оглядач Давид Шарп з нами на зв'язку. Пане Давиде, ми вас вітаємо. Добрий день, здравствуйте, господа. Ми тут традиційно говоримо «Слава Україні». Я з вами абсолютно согласен. Я тоді додам «Героям слава». Пане Давиде, то давайте тоді про наших військових, тому що я от, знаєте, трохи, не знаю, може я дарма то так, але мені здається, що оці повідомлення в іноземній пресі, вони трохи заважають нашому контрнаступу. Я думаю, що навряд чи наші вороги читають західну пресу і дивляться, куди збираються йти Збройні сили України, але тим не менше, мені здається, що десь таки, знаєте, можуть ні-ні, та якісь плани порозкривати трохи. Кое в чем я с вами согласен в данном случае, но надо понимать, мы живем в мире, когда информация передается немедля, а утечки информации – это абсолютно почти абсолютно неизбежно. На самом деле, конечно же, кое-где секретно соблюдается, иногда десятки лет все-таки, и даже в наше время не узнаем какие-то важные сведения, важную информацию. Тем не менее, от прессы сегодня не защититься. Это к лучшему, это и к худшему. Надо понимать, что актуальные проблемы, актуальные вопросы всех очень интересуют. А раз всех они очень интересуют, журналисты, в том числе влиятельных изданий, у которых есть доступ к серьезным источникам, эти вопросы задают. Источники делятся информацией. Тем более, что если эта информация не касается их напрямую. То есть не стоит видеть желание навредить Украине, когда кто-то, какой-то американский, например, чиновник в Пентагоне, слишком, ну, скажем так, слегка лишнего говорит, не стоит видеть этого. К сожалению, таковы реалии. Вполне вероятно, нельзя исключать, что он бы мог высказаться подобным образом и по американским делам, но здесь, правда, ему могло бы, если бы это была совсем не санкционированная информация, ему, конечно же, грозили определенные, может быть, даже серьезные кары. Нужно понимать, что такие вещи, как масштабное наступление, в тайне не сохранить. Собственно, и россияне, по большому счету, тоже знают, что где. Однако информация из источников в американской администрации или в Пентагоне, конечно же, на нее все обращают внимание. И россияне, и украинцы, и жители Германии, и Израиля, потому что это достаточно любопытно и с большой долей вероятности имеет отношение к истине. Да, говорится иногда что-то лишнее, но не на сохранение секретности именно вот в этом вопросе строятся военные планы. Военные планы, если они тщательно и правильно подготовлены, будут реализованы наоборот. Из-за того, что напишут Вашингтон-Пост, что наступление началось, и оно вот там-то, план, конечно же, не рухнет. Но я согласен, иногда кое-чего лишнего в плане, скажем так, каких-то выдачи тайн или понимания какой-то ситуации публикуется. Я бы даже сказал более, например, разного рода публикации по поводу того, что Запад начнет склонять Украину к переговорам, если там наступление закончится неудачно или еще какие-нибудь «если». Вот такого рода публикации с отсылкой к американским серьезным источникам являются для России своего рода стимулом
стимулом продолжать войну и надеяться на определенный успех. Давиде, на вашу думку, от що краще, коли західна преса, умовно кажучи, виступає з такими меседжами, мовляв, їм все надали, кількість танків, все у них є, все у них добре. Це краще, ніж чи навпаки, коли на Заході починають аналізувати ситуацію на фронті і казати, що не все так просто, що треба і літаки, і ракети, ну і вся номенклатура зброї. В идеале было бы лучше, конечно же, если бы больше говорили о том, что не хватает и что нужно еще и еще. Собственно, никогда не бывает, тем более в такого рода страшной войне, которую ведет Украина с Россией, даже если было бы еще больше оружия, еще шире ассортимент, никогда нельзя было бы сказать, что его достаточно. Всегда нужно больше, и более того, даже если его нет возможности использовать с полной эффективностью. Поэтому желательно, конечно, атмосфера такая, когда делается упор на необходимости продолжать и расширять помощь Украине. Желательно для Украины, естественно. Но пресса, она свободная. Даже если она в той или иной степени, те или иные газеты, естественно, ангажированы, есть политическая адженда, как принято говорить, есть, наконец, мнение тех или иных публицистов. Но надо понимать, что она достаточно свободная и, по большому счету, силой линию ей не навязать. Однако разъяснительную работу стоит проводить, причем не в агрессивной форме, не пытаться, на мой взгляд, идти в публичной сфере на конфронтацию с ведущими изданиями. Иногда можно кое-что объяснить кулуарно. В любом случае, надо понимать, что это данность. Мы живем в мире, когда информация буквально везде, иногда она мгновенно поступает, и надо уметь к этому миру адаптироваться, даже тогда, когда кое-какие вещи не очень нравятся. На вашу думку, чи вдасться Російській Федерації організувати от цю морську блокаду, як вони задумали, і, власне, вони про це в Голосі говорять? І це перша частина. А друга частина питання така. Як ви вважаєте, чому країни Заходу, ну, якось дуже так обережненько ставляться до думки, до ідеї організувати якусь місію НАТО, наприклад? Бо до війни, до повномасштабного вторгнення в українські порти любили заходити різноманітні кораблі, і американські, і Великої Британії, і інших морських держав. І ми всім були раді. А зараз якось вони це питання підвісили. І турки до нас заходили в гості, і румуни, і болгари. Здесь ситуация как раз достаточно понятна. Дело в том, что страны Запада, и американцы, и другие страны НАТО очень осторожно относятся, вернее, так скажем так, опасаются возможности, что возникнет вооруженный конфликт между ними и Россией. То есть, с одной стороны, прекрасно понятно, что с конвенциональной точки зрения США и НАТО превосходят Россию, ну, просто, так сказать, на порядке, с конвенциональной точки зрения. Более того, есть у них и преимущества в ядерной сфере. Однако, именно потому, что Россия ядерная держава, и кроме того, у нее еще есть кое-какие возможности попортить жизнь странам Запада, я говорю, теоретические и практические возможности, Запад с самого начала полномасштабной войны ведет такую вот осторожную политику, во всем, что касается, лишь бы избежать столкновения, я бы это так назвал. В том числе это выражается в том, в поставках, в ограниченных поставках вооружения. То есть, например, по номенклатуре задержки с принятием решения тех или иных систем, которые принимались лишь потом эти решения. То есть своего рода барьеры психологические, которые Запад себе ставит. Большая часть их, кстати, преодолена. Однако в целом политика избежание контактов, боевых контактов с Россией сохраняется. Яркий пример — случай со сбитием фактическим беспилотника над Черным морем в американских нейтральных водах и попытками россиян задираться с американцами над Сирией. То есть когда беспилотникам наносится ущерб, когда срываются их миссии. Причем опять-таки Россия априори слабее, но американцы стараются избежать столкновения. И теперь мы приходим, собственно, к черноморской реальности. Если страны НАТО начнут заходить, пытаться заводить корабли в украинские территориальные воды или в зону ведения боевых действий, то это будет противоречием вот этой их собственной осторожной политике. То есть это будет ситуация, когда возникают определенные риски столкновения с Россией. Они понимают, что у России есть, несмотря на ту или иную логику, у России присутствует в политике элемент неадеквата. Вот его именно они боятся.
и его пытаются избежать. И поэтому и здесь можно это сугубо четкое и понятное объяснение. Что касается блокады, то в тот момент, когда нету договоренностей в рамках той же турецкой зерновой сделки, то страны, которые хотели бы привязать, не страны, а, скажем так, даже судовладельцы или страны, которые хотели бы завести суда в порты Украины, становятся перед выбором, а вдруг их суда будут атакованы. И здесь мы вспоминаем, что речь ведь не идет о Второй мировой войне в 1943 году, когда конвои, арктические конвои, несмотря на то, что это были гражданские суда, выполняли фактически боевые задания под контролем, под сопровождением кораблей Великобритании и США. Сегодня прийти в порт Украины с целью перевезти зерно и получить некую прибыль, это не может быть военным заданием. Поэтому блокада носит даже своего рода психологический характер. Мне трудно представить, что какой-то владелец судна или экипаж, или просто какая-то страховая компания согласятся пойти на риски, пока нет какой-то вот такой политической гарантии. Более того, а военная гарантия сопровождения судов — это риск столкновения с Россией, на который никто не хочет идти. Поэтому получается единственная такая реалистичная возможность, пока Россия угрожает применить оружие против судов, это если они будут идти по территориальным водам неких стран НАТО, например, в Украину, а далее уже в украинских водах на свой страх и риск. Но я могу предположить, что в украинских водах это, по сути, через Дунай, чтобы не рисковать. Ну, в общем, иностранных судовладельцев невозможно требовать риска в обмен на какую-то прибыль. Скорее всего, они не согласятся. Значит, речь может идти либо об украинских, уже сугубо украинских судах и выборе украинских компаний, украинских экипажей. Блокада, к сожалению, это реальность. Даже вот именно на таком психологическом уровне иностранцы не чувствуют себя участниками боевых действий и не намерены, я так это вижу, рисковать ради каких-то коммерческих выгод. И поэтому только, видимо, вот отсутствие блокады возможно только на данный момент, по крайней мере, когда действуют некие договоренности, либо страны НАТО решатся силой сопровождать такого рода конвои, но то, что мы обсуждали, так как они, это противоречит их стратегии, я тоже пока не вижу такого варианта развития событий. Ну і от вже є перший випадок тероризму. Тероризм виглядає саме так, як на мене, тому що Державна прикордонна служба поділилася записом, на якому російський корабель через відкритий канал загрожує цивільному судну в акваторії Чорного моря. Цей перший такий випадок, бачите, тероризму на території України у Чорному морі, в водах України. І те, от знаєте, ми тут обговорювали дискваліфікацію Ольги Харлан, яка порушила правила, не потиснувши руку російській спортсменці. Вони там дуже сильно переживають з того приводу. А як щодо порушення міжнародних конвенцій? Хіба можна погрожувати будь-кому? Ну, якщо ви навіть погрожуєте, то ви маєте підійти, переконатися в тому, чи є там якийсь вантаж, який вас так сильно тривожить і безпокоїть, пересадити на свій корабель екіпаж, а потім вже, якщо там дійсно був якийсь військовий вантаж, тоді вже там затопити судно. Ну, в принципі, існують процедури, називаємо це так, морських блокад, коли та чи інша країна може, навіть може допрашувати, по крайній мірі, по радіосв'язі екіпаж, іноді навіть осуществлять досмотр. Естественно, о том, чтобы топить или нанести удар по какому-то гражданскому судну в нейтральных водах, это был бы совершенно откровенный терроризм, пиратство, и ни в какие ворота бы абсолютно не лезло.
Однако такого всякого рода предупреждение и досмотр, это, естественно, в зависимости от обстоятельств, как раз это более-менее может вписываться. Подчеркиваю, в нейтральных водах может вписываться в международные правила действия на море. Каждый случай нужно разбирать в отдельности. В любом, то, что мы сейчас увидели, скорее всего, это просто представление такое, пиар-представление со стороны россиян, и оно призвано заставить нервничать всякого разные страны и судовладельцев. Не более того, я очень сомневаюсь, что это судно шло вот так вот шло в какой-то из портов Украины. Просто так сейчас. То есть это просто на такой риск суда не идут. Я имею в виду через нейтральные воды, непосредственно в воды Украины и, скажем, в Одессу. Я предположить такого не могу. И это прекрасно понимают россияне. Более того, я думаю, что в специальных бюллетенях даже известно, куда оно шло. Поэтому это просто публичное представление. Но тут надо понимать... У них есть возможности мешать судоходству в нейтральных водах, и они способны навести, назовем это так, страх на судовладельцев и на страховые компании с тем, чтобы в Украину во время войны никто не ходил. По крайней мере, вот таким вот прямым способом из нейтральных вод непосредственно в территориальную Украину, даже в один из портов. Поэтому мы наблюдаем вот такой вот один из аспектов российской тактики запугивания судовладельцев. Думаю, мы увидим еще. И это часть их стратегии, направленной то ли на возобновление зерновой сделки на более выгодных для России условиях, то ли, по всей видимости, окончательного отказа от сделки, но когда российское зерно будет просто занимать большую долю на международном рынке, при том, что действия России привели к повышению цен на зерно, а сама Россия нанесла удары по украинским инфраструктурам, связанным с экспортом, в том числе и на Дунае, то есть создание для себя более выгодных условий и по ценовым характеристикам, и, собственно, просто по количеству зерна на рынке, собственно, российского. Да, Давид, виглядає так, що міжнародне право – це так, це тільки підручник, яким забивають голови студентам в відповідних університетах. Ну, от ви сказали про те, що, ну, зрозуміло, що Росію побоюються, не хочуть з нею йти на конфронтацію, і, в принципі, це нормально. Нормальні люди не хочуть воювати, в принципі. Так от, питання таке, от, якщо повернутися з моря на землю, на сушу, які перспективи цієї війни от в частині того, що Захід, як ви сказали, ну, досить обережно постачає Україні зброю і боєприпаси? Тобто, от як ви бачите розвиток конфлікту, ну, наприклад, там, в майбутній місяць-два? Ну, місяць-два – це дуже краткосрочна перспектива. І тут все зрозуміло. В течение місяця-двох, а то і більше, продолжит Украина, по всей видимости, продолжит вести наступательные действия, может быть, более осторожно, более активно, в зависимости от того, удастся ли создать условия для успеха. Это, кстати, очень важный момент. Наступательные действия без создания такого рода условий обречены на провал и приводят только к огромным неудачам и серьезным потерям без достижения цели. Так вот, ближайшие пару месяцев – это, собственно, на имеющихся запасах и при текущих поставках. Например, как прямо недавний американский транш на 400 миллионов, который состоит в основном из боеприпасов для важнейших систем, призван поддержать Украину прямо здесь и сейчас, в ближайшие недели. То есть от ракет для «Джавелинов», систем ПВО, снаряды, для ракеты для «Хаймарс» и так далее, и так далее. То есть вот это вот такая прямо текущая поддержка здесь и сейчас. И в ближайшие месяцы очень важно, какие успехи будут на поле боя. А вот перспективы дальнейшие, вот это гораздо более интересно. Они тоже, кстати, зависят от успехов или отсутствия таковых на поле боя. И здесь, конечно же, мы переходим уже на такой стратегический уровень «Россия против Запада». И здесь я считаю, что несмотря на российские попытки где-то нарастить потенциал, где-то они удачные относительно, например, что-то удается производить больше, что-то поддерживать, но в целом потенциал
ресурсный потенциал Запада значительно выше, экономический потенциал, причем огромный перевес у Запада, технологический, военный. Поэтому от политических решений на Западе зависит то, как чье преимущество будет на линии фронта. И здесь потенциал, безусловно, в пользу Украины, но очень многое зависит от политических решений, естественно, объемов поставок и наименований. В любом случае, на данный момент уже создан у Украины создан очень серьезный фундамент по различным системам техники и вооружений западного производства, в том числе очень таких дающих существенные преимущества, и дальше зависит от решений. Ну а в ближайшие месяцы, конечно же, основное — это всегда основное — это поле боя, но именно вот эта вот летняя, осенняя кампания имеет, конечно же, огромное значение, и тут уже какие-то глобальные поставки менее значимы. Важно то, что произойдет здесь и сейчас, и поставки скорее рутинные, которые поддерживают украинские возможности наступать и обороняться. Пане Давиде, ми дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що змогли долучитися до ефіру. Спасибо вам, всего хорошего. І до следующих встреч в ефірі. Давид Шарп, військовий оглядач, був з нами на зв'язку цієї години. Друзі, тут робимо невеличку паузу на 10-15 хвилин, потім повертаємося до цієї студії. Ще годину будемо з вами разом.